новачій кухні. Настільки гострий і потужний, що будь-хто може розрізати ним напіл, а на нас одним лише руком. А вам незручно нарізати свіжий хліб звичайним ножем? Для Lyrical Blade це технічно. А зараз давайте подивимося ближче, на що ж ви знаєте. Ось перед ними ніж, а ось повідом. Дивіться, залишиться таким самим гострим, як новий ніж.